Тернопільські студенти створили ланцюг єдності. У такий спосіб підтримуючи міжнародну антидискримінаційну акцію «16 днів проти насилля». З 25 листопада по 10 грудня у понад 100 країнах світу люди активізуються, аби засвідчити підтримку всім, хто зазнав непростої життєвої долі. Різноманітні акції, флешмоби, тематичні зустрічі. Голосно і у різний спосіб хочеться наголосити – ні насильству. Проблеми рабства, дискримінації, непорозуміння у сім'ї, колективі – тема не нова і дотична майже до кожного. Відтак, аби вкотре звернути увагу на проблеми, з 1991 року 16 днів особливо гостро обговорюють про наболіле. Символічно 25 листопада – Міжнародний день проти насильства жінок, а 10 грудня – Міжнародний день прав людини. Ми сьогодні зібралися підтримати міжнародну акцію «16 днів проти насильства» і хочемо висловити свою позицію щодо того, що насильство – це є таке ганебне явище, яке часто зустрічається навіть в Україні. Сьогодні тема АТО, тема економічних, політичної кризи просто перевершила абсолютно всі рейтинги телебачення всюди. А така тема, як насильство, вона трошечки відійшла десь на другий план. А насправді це є дуже важливо, тому що багато дітей, жінок, які підпадають під такий процес ганебний, вони просто навіть не знають, що вони, особливо діти, так, які ростуть в якихось сім'ях, де їх б'ють, там знущаються над ними, вони можуть того навіть не розуміти, не усвідомлювати. Як багато факторів спонукають людину на необдумані вчинки, так є і безліч способів, як уберегтися і змінити ситуацію на краще, розмірковує молодь. Ми, як представники від молодого покоління, хочемо змін в нашій країні. Також ми хочемо не мовчати і говорити, і змінювати нашу країну, щоб вона змінювалася в кращу сторону. Людина, яка опинилася в такій ситуації і побачивши цю акцію, мені здається, її стане набагато приємніше, що, ну, навіть духовно приємніше, що люди і студенти також підтримують цю акцію і не відвертаються від цього, що вона попала в таку ситуацію. І з нею сталося таке горе. Кожна людина, вона, ну, має право на гендерну рівність. Ми виступаємо проти дискримінації, також ми виступаємо проти торгівлі людьми. Кожна людина є особистість, вона має право на життя, вона має право на існування, на співпрацю з будь-якими сферами цього світу. Коли пліч-опліч, рука в руку, тісніше розумієш проблеми, кажуть учасники акції. Ми хочемо показати таким своїм цим ланцюгом, що ми протестуємо проти насильства і не хочемо, щоб воно було в нашій країні і по цілому світі. Такі акції об'єднують людей в своїх думках, помислах. Завжди потрібно робити дані акції, щоб більше людей дізнавалося про думки, про сучасні тенденції, про те, що треба щось в даному світі змінювати і змінювати світ на краще. З 15 до 16 години тривала акція від Надставної церкви до Набережної Ставу. Звісно, у такий час в обласному центрі малолюдно. Няня Ольга вийшла погуляти з дворічною Варею. Жінка приїхала у Тернопіль з Мукачева. Вона зворушена активністю тернопільської молоді. Каже, чоловік має бути лічністю. І чоловічний фактор великий має значення в обществі. Якщо будуть люди слишком рівнодушними, будуть... Ну как, которым все равно. Идет вся жизнь, идет. Конечно, ничего хорошего не будет. Каждый должен что-то, ну, как-то доказывать, может, это громко сказано и грубо, но как-то иметь такое направление, чтобы всем было интересно с этим человеком жить. И вообще друг с другом. Побольше бы таких вот детей, людей неравнодушных. А то, что детей привлекают к таким мероприятиям, может быть, это и правильно. Потому что новое поколение мыслит по-новому, воспитывается по-новому. І жити, мабуть, буде по-новому. Людина не товар. Мовчати – це не означає, що немає рабства. Наша творча група доєдналася до тернопільських студентів, які підтримують міжнародну акцію «16 днів без насилля». Разом ми сила. Чи не так? Так.